Біля Віденської опери розташован лабіринт злочинів Кацапстана військ в Україні. Ніхто їм не забув і не забуде злочин, який вони поробили в Чечні. І воно проходить 30 років, ми згадуємо і пам'ятаємо. Роза Ічкерія весь час про це нагадує. Завжди її прапор з вовком знаходиться на перехресті історичних подій. Роза, скажи пару слів. Вийде щось? Дякуємо Україну, очень признательны, что Украина признала независимость Ичкерии, которая уже 28 лет борется Чекала. За свою независимость. Всем нам перейти. Нарешті. Ну, Роза була акумулятором, я хочу сказати, мотором. Вона весь час цю тему будувала разом з Амзатом. Амзат, ти теж хотів щось додати? Я хотів би поблагодарити, вибачаю за те, що... Боже, говорить українською, який молодець! Я дуже добре розумію українську мову, або не розмовляю. Уже розмовляєш? Я хотів би поблагодарити всіх українців від лиця представительства Чеченской Республики Ичкерия в Австрии, от нашего кабинета министров, от всего народа поблагодарить украинцев за столь мужественный шаг, за то, что хватило смелости признать Чеченскую Республику Ичкерия. Это мужественный шаг, на этот шаг не решается ни одно из государств. Поэтому выражаю... Ну так, с твоей допомогою, це ж ти весь час з нами, весь час. І ще до того, як ми зділилися, а ви були. За день до признання, от наш друг, брат наш, призвав признати, і на следующий день признали. Що... Ну це як співпадіння. Дякую, це ваша, наша робота. І наші білоруси поруч, які весь час з нами. І теж сподіваються, що ця акція знайде гарний результат, і результат буде. Нейтральна країна Австрія мусить визнати Російську Федерацію ким? Агресором і терористом. І терористом. Але як давно вони орудують в Білорусі? Вони, я скільки себе пам'ятаю, ще до моїх часів. Весь час вся злоба. Але як от ти зрозумів і боровся з ними? Як от у тебе? Хто це тебе так виховав? Історія. Да? Треба читати книжки, хоч і зараз все приховано. По телевізору ти не довідаєшся, по радіо не дозволяє.